Ангеліна Кайдалова розповідає, 24 лютого її родина прокинулася від гучних вибухів. Тоді вона з чоловіком та донькою виїхали з міста до мами. Втім, каже харків'янка, від звуків війни втекти не вдалося. Вони були усюди. Були дуже чутні вибухи, і аж дом тремтів, вікна тремтіли. Ми весь цей час ми жили у підвалі. Так, і я боялася, що дом рухне на нас. Донька дуже переживала, вона боялася, що ми помремо. Через два місяці родина наважилася виїхати евакуаційним потягом. Він привіз харків'ян до Хмельницького. Тут родина знайшла тимчасовий прихисток. Оселилися у хостелі для переселенців. Коли ми сюди приїхали, я зрозуміла, що десь є спокійне життя, де люди живуть як завжди. Коли ми сюди потрапили, все було добре. Нам допомогли з місцями, з білизною, з усім, що нам потрібно було. Донька Ангеліни вже не боїться виходити гуляти на вулицю, розповідає Ангеліна Кайдалова. Тут, у хостелі, вона подружилася з дітьми і почуває себе, наче у дитячому таборі. На першому поверсі нам дозволили зробити під столами, де лежить одяг, доміки. Та ми там сидимо та граємо в ігри, малюємо, граємо у ігри на телефоні. Зараз батьки Кіри розмірковують над майбутнім навчальним процесом доньки. Чи то піти до школи, або продовжити онлайн-заняття. Чоловік Ангеліни вже працевлаштувався. Жінка й сама взялася за пошук роботи. Каже, хоче мати окреме житло та вже створювати власний побут. Олена Коновалова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.